Жителька села Старий Кривин Олена 5 років тому придбала будинок навпроти кладовища на вулиці Богдана Хмельницького. Каже, за ці роки на цвинтарі провели десятки поховань. На її думку, цвинтар переповнений і ховати людей немає де. Ми турбуємося про здоров'я своє, про здоров'я своїх дітей, які до нас чи приїжджають, чи живуть тут, або тут багато сусідів, яких є діти. І ми хочемо, щоб влада заборонила поховання в цьому районі, в нашому районі. Тому що криниці в межах 50-100 метрів, можливо, і є місця там. Але я не за те, я за те, що це все розкладається і тече, стікає в воду, яку ми п'ємо. Олена додає, останнє поховання було в березні цього року. Житель села Олег Хрущук живе в Старому Кривині 60 років. Каже, окрім цього кладовища, в селі є ще два, де нині ховають людей. Складається приблизно 1,5-2 гектара. Була можливість, щоб його розширити в майбутньому, але зараз не знаю, як там стає земля, і вона якось приватизована. На даний час там ще місце є, і поховання поки проводять там. Ще в нас є одне кладовище, яке знаходиться на південному сході села, в лісі. Туди, по-перше, і доступ поганий, по-друге, воно знаходиться прямо в лісі. Жителі села Людмила та Катерина проти того, аби закривали кладовище, що на вулиці Богдана Хмельницького. Вони хочуть закрити кладовище, зараз закриють в нас всі колодязі, всі городи. 300 метрів кругом. Це що таке робиться? Дві господині прийшло, хочуть цю вулицю построїти. У мене мама от 80 років. Я прийшла і розказала, не знаю для чого розказала їй це все. Я її тиждень відволікала від тиску, від цього всього, тому що вона, в неї чоловік загинув. Мені було 3 роки, в неї чоловік загинув. І вона каже, я маю хоч на тому світі бути тут. І тут десь комусь захотілося просто його закрити. Староста села Світлана Ясенчук розповідає, згідно закону, якщо цвинтар не закритий офіційно, на ньому можна ховати. Якщо є місце і воно не вкопується ніяку іншу могилу, я в цьому не спеціаліст, але якщо є воля померлої людини, то навіть якщо кладовище закрите, а має бути відповідне рішення, його до цього часу не було в сільській раді, то поховання не можна заборонити як ритуал. Орган місцевого самоврядування може прийняти рішення про часткове або повне припинення поховання померлих в дужках закриття кладовища в разі, якщо на території кладовища немає вільних місць для облаштування нових могил або колумбарних ніж. А поховання померлих можливе лише на місцях родинного поховання або шляхом підпоховання в могилах за згодою користувачів місць поховання. Світлана Ясенчук каже, жодного із трьох цвинтарів у селі Старий Кривин не було на балансі сільської ради. Тому наразі питання про закриття кладовища немає. Якщо хтось помер в Кривині чи будь-де, а ховають в Кривині, нас навіть не ставлять до відома, оскільки ми не відповідальні, скільки там є місць, скільки там є тієї території. Зараз балансу утримувача немає. У нас 2 роки, як село Старий Кривин приєдналося до Нетішинської міської територіальної громади, питання балансу утримувача до цього гостро не стояло. Зараз це треба піднімати, ми будемо цим питанням займатися. Начальник управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Ігор Баланюк розповідає про норми розташування та утримання цвинтарів до житлових будинків. Санітарно-захисна зона від території кладовищ до житлових громадських будівель або інших об'єктів, які прийняли до неї, повинно бути не менше 300 метрів. Якщо в безпосередній близькості до кладовищ знаходяться джерела децентралізованого водопостачання, колодязі, я маю на увазі, то ті останки, ті трупні яди, які можуть появлятися чи появляються після розкладу людського тіла, можуть негативно впливати на якість і безпечність самої води. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.